Вчора, 10 квітня, на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП у селі Руська Мокра, що на Тячівщині. 23-річна місцева жителька, перебуваючи за кермом автомобіля Nissan Qashqai, здійснила наїзд на пішохода. 72-річний односелець водійки саме переходив проїжджу частину дороги у невстановленому місці. В результаті автомобільної аварії чоловік помер на місці події. Транспортний засіб поліцейські помістили на штрафмайданчик поліції. Водійку освідчили, за кермом вона перебувала твереза. За фактом ДТП слідчі головного управління поліції в Закарпатській області розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Слідство у справі триває.